Понад три десятки знищених окупантів у штабі відзвітували про втрати ворога за місяць. Хлопець правильний, хлопець поганий. Трампа звинуватили у втручанні у британські вибори. Цікаво та корисно. А ви дивились другий сезон мультсеріалу «Книга мандрівка Україна»? Про ці та інші події далі у випуску. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Вітаю вас. Двох українських військових поранили на сході минулої доби. Окупанти били по позиціях об'єднаних сил із гранатометів різних систем, застосовували і великокаліберні кулемети. Загалом за добу 15 ворожих атак. У штабі операції також повідомили про втрати окупантів. Кілька бойовиків точну кількість не називають. Загинули в районі Нової Ласли на Донеччині. Авто підривалося неподалік їхніх позицій. За жовтень найманці мають 33 убитих та 63 поранених. Розвідники кажуть, цифра може бути більшою, адже йдеться лише про підтверджені дані. Масштабні бойові стрільби з ракетних комплексів відбуваються на півдні країни. Військовики відправляються на полігоні Ягорлик на Херсонщині. У перший день навчань здійснили більше 20 пусків із різноманітних ракетних установок. Били по наземних, повітряних та надводних цілях. Вишкіл триватиме до понеділка. У районі проведення бойових стрільб закрили повітряний і морський простір. Окупаційний суд Криму подовжив арешт чотирьом фігурантам справи Хізбут-Тахрір. Ленур Халілов, Руслан Нагаєв, Руслан Месутов і Ельдар Кантемиров залишаться під вартою до 5 лютого наступного року. Клопотання адвокатів про пом'якшення запобіжного заходу відхилили. Російські силовики затримали кримців після обшуків у червні. Їх підозрюють в участі та організації осередку, забороненої в Росії та анексованому Криму, організації Хізбут-Тахрір. Замість районів та місцевих адміністрацій – префектури. В уряді планують змінити територіальний устрій України. Про це у парламенті заявила очільниця профільного міністерства Альона Бабак під час години запитань до уряду. До того ж, Кабмін планує скоротити майже наполовину кількість державних службовців, адже частину функцій місцевої влади дублюють об'єднані територіальні громади. Посадовців, які потраплять під скорочення, обіцяють попередити про це за 2 місяці, а також виплатити компенсацію. Оптимізація діяльності апарату місцевих державних адміністрацій спрямована на усунення дублювання їх повноважень з повноваженнями сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад. Вивільнені в результаті оптимізації працівники РДА можуть бути працевлаштовані за результатами конкурсного відбору до виконавчих органів громад та префектур в подальшому. У столиці від сьогодні знижена максимальна швидкість руху 7 вулицями. Тепер вона має становити 50 км за годину, як і на решті шляхів. Нагадаю, згідно з правилами дорожнього руху, саме така швидкість передбачена у межах населених пунктів. Але місцева влада подекуди дозволяє їздити швидше. Зокрема, у столиці на 7 дорогах у літній період можна було розганятися до 80 км. Житловий будинок горів вночі в центрі Києва. Близько 10-ї спалахнув дах 6-поверхівку поблизу метро «Університет». Рятувальники терміново евакуювали півсотні людей та розмістили їх в автобусі. Пожежу ліквідували після першої ночі. Ніхто не постраждав, повідомили у ДСНС. Мешканці двох київських хрущовок стали заручниками війни за підприємство, на балансі якого перебувають будівлі. Попри регулярну оплату комунальних послуг, понад 100 квартир відключили від гарячого водопостачання та опалення. Куди поділося сплачене мешканцями комірне та хто врятує їх від холоду, з'ясовувала Ольга Клюєва. Я сиджу і плачу, чесно. Перевіряти, чи теплі батареї – марна справа. Жителів двох будинків на столичній Татарці попередили, що опалення вмикати не будуть. Уже, бачите, пролітає перший сніг. І ми не знаємо, коли. Може, цієї ночі покриється все снігом. Значить, морози почнуться, почнеться замерзання тепломережі, бувшої тепломережі, водопроводу.
Та скаржитись нема куди. Експериментальний механічний завод, якому належать Хрущівки, переходить з рук в руки. І нові господарі від проблемних будинків просто відмахуються. Ми тут, в центрі міста, живемо, і ми не кияни. Ми якісь кріпосні експериментального механічного заводу. Холодна аварійна бойлерна та прогнилі труби, які не ремонтували десятиліттями. Вимагати від теплоенерго включити опалення неможливо, адже будинки належать підприємству. Саме на його рахунки мешканці регулярно платили за комуналку. Звідки взявся борг за тепло і куди ділися сплачені гроші, їм ніхто не пояснює. Куди ділись 920 тисяч, які ми платили за отоплення? От пусть між собою два хазяїна, так називаємих, розберуться і скажуть нам. Столичні комунальні служби також не можуть взяти будинки на баланс, адже вони належать підприємству. Теплопостачальники відмовляються увімкнути тепло за борги, адже завод відмовляється їх сплачувати. Більше 300 чоловік – заложники ситуації. Мешканці бояться не дочекатися тепла і скуповують електронагрівачі. Що буде, коли понад 100 квартир будинків зі старою проводкою їх увімкнуть, уявити неважко. Мережа не витримає. Ми розуміємо, що чого, яке слідує продовження, що це може. Звісно, пожару може привести. Ми не змогли зв'язатися з жодним представником заводу боржника. Телефони не відповідають, за юридичною адресою офіс відсутній. Керівник заводу одного разу вийшов з мешканцями на зв'язок в інтернеті і оголосив свій вирок. Я каждый месяц исправно плачу, и в итоге вот что я получаю. На этой прекрасной ноте разрешите откланяться. Еще раз акцентирую внимание, тепла не будет. Це було останнє повідомлення, яке керівник підприємства відправив мешканцям у групу в соцмережі. Люди у розпачі і не знають, де і в кого тепер шукати допомоги. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Рекордну кількість, майже 500 вантажівок, реєструють на українсько-словацькому кордоні в Ужгороді. Усі вони стоять уже в черзі вже понад тиждень. Чому водії ваговозів масово виїжджають з України через Словаччину? І як довго ще чекатимуть змоги перетнути кордон? Наші кореспонденти шукали відповіді. Із Тернополя Ярослав Ящук приїхав в Ужгород, щоб перетнути кордон ще 23 жовтня. І 30-го планував бути у Берліні. Там влаштовують виставку виробів із дерева. Субота, неділя мала бути виставка. Але ми за цієї черги не встигаємо. От так. Дві машини стоять. От і все. А стоїмо ми вже тут 7 днів. По тижню в черзі й інші вантажівки. Шофери живуть у своїх автівках. Нижня спалка. От у мене тут холодильник. Столик небольшой, разносы, продукты, вода. Вот самое необходимое – это газовая печь. Сейчас сварим кофе, могу угостить. Черга до митного пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке – більш як 8 кілометрів. А все тому, що сюди прибули вантажівки, які прямують до Польщі. Бо 160 тисяч квот, наданих Україні на в'їзд до цієї країни на 2019 рік, вичерпано. Однак у Закарпатському відділі Укртрансбезпеки кажуть, Україні вдалося отримати додаткові дозволи. 25 жовтня відбулася зустріч польсько-української змішаної комісії. Додатково польською стороною видається 5 тисяч дозволів і 10 тисяч дозволів із квоти 2020 року буде передано на 2019 рік. Наразі ж прикордонники фіксують рекордну кількість вантажних машин і працюють у посиленому режимі. По приблизних підрахунках це десь до 500 вантажівок. Протягом останніх років таку цифру ми ще не фіксували. Ми намагаємося прискорити швидкість оформлення транспортних засобів і збільшити кількість прикордонних нарядів. Тож тим, хто нині чекає у заторі, доведеться запастися терпінням. Нету ні туалету, нічого нету. В лісу. Куди хочеш, в ліс бігати, ночі і все. Ні світа ночі, нічого нету. Ми вже за 7 днів привикли к этому стоїмо. Ну просто таке отношення к нашій професії водителя. Домовитися ж про збільшення квоти на 2020 рік українським чиновникам наразі не вдалося. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Брати по крові. Флешмоб під такою назвою шириться Україною. Четвертим містом проведення акції стало Рівне. Кадрові офіцери та військовослужбовці резерву здали кров на потреби українських медичних закладів. Наскільки збільшило банк крові військове братство, дивіться далі. Включайте кулачко. Зажимайте кулак. У полковника Олександра Цися рідкісна друга група крові з негативним резусом.
задоволенням поділюся своєю кров'ю, яка вона йде на користь чи дитині, чи людині. Олександр Цис та ще три десятки його побратимів долучилися до всеукраїнського флешмобу «Брати по крові». Започаткував його Львівський обласний військовий комісаріат, передав його Хмельницькому обласному військовому комісаріату, той, в свою чергу, передав на Чернівецький обласний військовий комісаріат, і Чернівецький вже передав сьогодні на Рівненський. Військові кров здають для хворих дітей, так вони рятують життя і на фронті, і в тилу. Майор Вишневський, колишній військовий медик, ціну крові знає не з чуток. В шпиталях дуже потрібна кров, потрібна, і великі кількості. Хоча я вірю в те, що, напевно, скоро, що вона буде потрібна, але не в такій кількості і не для наших військовослужбовців. У Рівному поки що запасів крові достатньо, кажуть медики. Проте їх необхідно постійно поповнювати. Найбільша потреба в дитячому онкогематологічному відділенні, де на донорську кров чекають два десятки маленьких пацієнтів. Це, напевно, одне з тих відділень, які використовують найбільше препаратів крові і похідних, які з них виготовляються. І деколи буває так, що нагальна проблема і нагальна потреба виникає буквально от зараз, навже. Восьмирічна Інна у лікарні вже другий рік. Дівчинка пройшла не один курс хіміотерапії. Кров капали, коли були низькі аналізи. Скільки тобі капали крові? Не пам'ятаю вже, дуже багато. Воно необхідно тому, щоб дітки були здоровими. Рівненські військові передали естафету своїм побратимам з Волині. Оперативне командування «Захист» сподівається, що братів по крові невдовзі побільшає. Долучаться військові з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Туреччина звинуватила Францію у спробах створення терористичної держави в Сирії. Заява пролунала в турецькому МЗС у відповідь на нещодавню резолюцію французького парламенту. Два дні тому Національні збори Франції схвалили документ, який засуджує проведення Туреччиною операцію «Джерело миру» на північному сході Сирії, та висловили підтримку курдським повстанцям. А минулого тижня Верхня палата парламенту Франції, Сенат, затвердив проект резолюції, що закликає припинити турецькі військові операції в Сирії. ІДІЛ обрав нового лідера замість ліквідованого Аль-Багдаді. Ним став Абу Ібрахім Аль-Хашімі Аль-Курайші. Його неабияк цінують серед ісламістів, і він запевняє, що є родичем пророка Мухаммеда. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив про знищення очільника ісламської держави Абу Бакра Аль-Багдаді під час рейду США в сирійському Ідлібі. В ІДІЛі пообіцяли помститися Сполученим Штатам за смерть свого лідера. Палата представників американського конгресу підтримала початок процедури імпічменту Трампа. За проголосували 232 конгресмени. Тепер 6 комітетів почнуть розслідування у так званій українській справі. У Конгресі наголошують про можливість відсторонення очільника Білого Дому від влади, поки що не йдеться. Нині лише розпочнуть офіційні допити, які будуть публічними. Президент США Дональд Трамп назвав це найбільшим в історії полюванням на відьом. Президент не зробив нічого поганого, і демократи це знають. Ненсі Пелосі і неврівноважена одержимість демократів цією незаконною процедурою імпічменту не шкодять президенту Трампу. Вони шкодять американському народу. Замість того, щоб зосередитися на актуальних питаннях, які впливають на реальні сім'ї, демократи вважають за краще щодня витрачати час на сфабрикований імпічмент, відверто упереджену спробу знищити президента. Дональд Трамп розкритикував угоду Бориса Джонсона з ЄС щодо Брекзиту. На його думку, домовленість обмежить можливості США торгувати з Британією у майбутньому. Водночас самого Джонсона Трамп назвав правильним хлопцем для цих часів на чолі британського уряду. А його суперника, лідера лейбористів Джеремі Корбіна, дуже поганим прем'єром. Корбін у відповідь звинуватив американського президента у намаганні втрутитись у британські вибори, що відбудуться 12 грудня. У разі перемоги на них Корбін обіцяє провести ще один референдум стосовно Брекзиту. А Джонсон навпаки вийти з ЄС якомога швидше. На думку букмекерів, а також за результатами соцопитувань, перемогу на парламентських виборах здобуде консервативна партія Джонсона.
Іспанія пропонує провести щорічну всесвітню кліматичну конференцію у Мадриді. Напередодні від неї відмовились Чилі. Президент країни заявив, що його уряду необхідно відновити громадський порядок після антиурядових протестів. Акції непокори Україні не вщухають із середини жовтня, незважаючи на поступки з боку влади. Спочатку мітинги були мирними, а невдовзі перетворилися на масові безлади. У столиці Сантьяго зруйновані кілька станцій метрополітену, активісти також підпалювали будівлі і транспорт. Завдані збитки оцінені у майже 2 мільярди доларів. У Держдепі США заявили, мають докази того, що протестні настрої у Чилі розпалює Росія через діяльність російських тролів у соцмережах, які спотворюють об'єктивну картину. Знайти могилу і не заблукати. В Ізраїлі створили додаток для навігації на кладовищах. Він працює так само, як звичайний дорожній навігатор і підказує, як дістатися потрібної могили. Розробники програми використали фотографії з безпілотників і бази даних агентств ритуальних послуг. Імені кожного небіжчика присвоїли географічні координати місця поховання. Творці програми вже додали у базу даних понад мільйон могил на 30 кладовищах. Поки що додаток працює лише в Ізраїлі, але в майбутньому розробники сподіваються охопити більше країн. Хтось не був на кладовищі кілька років і тому не може знайти поховання своїх близьких, тому що всюди з'являються нові могили, доріжки, і людям здається, що вони шукають не в тому місці. А цей додаток максимально чітко і ясно покаже, як їм дістатися туди, куди вони хочуть. Запорізькі археологи виявили залишки Олександрівської фортеці, пошуки якої тривали багато років. У 18 сторіччі вона була важливою складовою Дніпровської лінії укріплень, що оборонила південні регіони від османських нападів. Докладніше про важливу знахідку розповість Сергій Бордюжа. Цитадель починалася з тої сторони, от до бочки, і потім здесь вона піднімалась отак от вверх. Розглядіти в цьому котловані недобудови бодай якісь натяки на фортецю пересічній людині важко, але тільки не археологам. Вони ретельно дослідили шари ґрунту і запевняють, точне місце знаходження Олександрівської фортеці нарешті визначили. Це цитадель Святого Яна, от вона. Це крупне земляне укріплення. Це бастіони, це равеліни. І все це було однесено рвами і валами. Історики кажуть, шукали фортецю давно, адже старі карти були неточними. Нам удалось з допомогою GPS-исследований прив'язати карти старого міста і вияснити, де оптимально шукати цю крепость. Ходили тут з радіорадаром, дивилися вали рви під землею, сканували, і так ми знайшли деякі вали і рви. Збудували фортецю у формі багатокутної зірки у 1770 році. Саме з цього укріплення з часом виріс Олександрівськ, а згодом – сучасне Запоріжжя. Фортеця була земляна і проіснувала недовго. Оскільки жителям неудобно, мабуть, було жити на високих валах і рвах, вони її, в принципі, почали нівелювати. Тобто вони почали срізати ці вали і вирівнювати цю плоскость. Там, де колись стояла Олександрівська фортеця, сьогодні житловий масив у серці Запоріжжя. Поруч – дев'ятиповерхівки та гімназія. Педагоги кажуть про те, що місце історичне, здогадувались, а тепер ще й пишаються. Утім, жартують, і клопоту додалося. Дітвора бігали, дивилися, тепер вони там бігають туди. Я дуже боюсь, бо там котлован, який розритий, вони ж туди плигають туди. І вони ж питаються щось там відкопати тепер, бо реклама ж пішла. Археологічні роботи на місці валів і цитаделі Олександрівської фортеці продовжать уже наступного року. У планах перетворити місце знахідки на історико-туристичний об'єкт. Адже Запоріжжя святкуватиме 250 років від дня свого заснування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У зоопарку Познані врятували 9 тигрів. Вони кілька днів без належних умов перебували у ваговозі на польсько-білоруському кордоні. Митники затримали живий вантаж, оскільки документи, як водійські, так і на тварин, були неналежно оформлені. Усі подробиці розповість Аліса Орлова.
З Рима вантажівка з 10 тиграми виїхала 22 жовтня. Смугастих мали переправити до Росії, нібито до одного з дагестанських зоопарків. Везли їх у тісних клітках або взагалі у лихих дерев'яних коробках. І так майже 5 діб, поки вантажівку не зупинили на польсько-білоруському кордоні. Спочатку автомобіль відмовилися пропускати прикордонники. У водіїв-італійців не було білоруських віз. Тоді вантажівка повернулася до Польщі, там за кермо пересів росіянин, а італійці вийшли. Тепер уже тигрів через неправильно оформлені документи відмовився пропускати ветеринарний контроль. Після майже тижневої дороги звірів в тих же умовах ще 5 днів стояли біля КПП. Їх неправильно годували і не випускали з тісних кліток. Один з хижаків помер. Стан тигрів поганий. Ці тварини тривалий час зазнавали психічних і фізичних страждань. Вони травмовані, у всіх є опіки на ногах, у деяких немає зубів. В одного з тигрів пошкоджені кігті. Вочевидь, намагався дряпати підлогу клітки. В останні дні хижаків годували курятиною з магазину. Така їжа засмічує шлунково-кишковий тракт. І це спричинило смерть одного звіра, якого, на жаль, ми не змогли врятувати в нашому зоопарку. 30 жовтня польська поліція заарештувала водія за звинуваченням у жорстокому поводженні з тваринами. А польська ветеринарна інспекція звернулася до зоопарків країни з проханням прихистити хижаків. Відтак сімох тигрів погодився прийняти Познанський зоопарк, ще двох звіринець у місті Чолухов. Для транспортування смугастих бранців довелося задіяти антитерористичний підрозділ польської поліції. Нам вдалося врятувати життя 9 тиграм. Ми не знаємо, як довго триватиме їх лікування. Один із звірів у край поганому стані, і його очі повні справжнього відчаю. В якій тісноті, в якій темряві вони сиділи, просто жахіття. Сиділи у власних випорожненнях, голодні та налякані, очікували своєї смерті. У Польщі тигрів збираються вилікувати і переправити до Іспанії у спеціальний центр. Утім, скільки часу триватиме їхня повна реабілітація, спеціалісти прогнозів не дають. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Експеримент «Марсонафт». У Празі інженери і агрономи вирощують овочі та пряні трави в екстремальних умовах. Методом аеропоніки – в повітрі, без ґрунту і з мінімальним використанням води. Ідея в тому, щоб отримувати рослинну їжу на борту космічного корабля, який прямуватиме до Марса. Грядки розташовані вертикально задля економії місця. Перший урожай салату, м'яти, базиліку, редису та гірчиці вже виростили. Його продегустували добровольці. На черзі полуниця. Нереальні пригоди засновані на реальних подіях. У столиці презентували цілий сезон анімаційного серіалу «Книга мандрівка Україна». До нього ж фотопроект з історичними героями. Це вже другий сезон мультфільму, перший мав чималий успіх в українців. У чому ж його особливість, знають мої колеги. Привіт, я Михайло, і в мене завелися пластуни. Історія Роксолани, перші українські скаути, таємна зброя УПА та розповідь про найбільшу техногенну катастрофу у Європі та її наслідки. Трихвилинні ролики за мотивами друкованої книги мандрівки. Нова анімована історія України. Спочатку була створена книга, яка от за моєю спиною. А потім на основі книги ми створили мультсеріал. Тому що коли ми робили книгу, ми зрозуміли, що є дуже багато фактів, дуже цікавих, вражаючих, але маловідомих. І, звичайно, в книзі не можна розказати про кожен з них більш детально. Попередній п'ятисерійний сезон стартував успішно. У новому ж 45 серій, по 3 хвилини кожна. Головний критерій відбору історій – найцікавіше. Це і відомі особистості, такі як Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Мазепа. Так само це і маловідомі особистості, але про які ми маємо знати. Такі як Юрій Кнурозов, який розшифрував писемність Майя, або Іван Полюй, який поперед рентгена, можна сказати, винайшов їх з промені. Озвучували серію мультфільму відомі українці. Розповідають, працювати було нескладно, бо матеріал цікавий і для них самих. Це серія, яка присвячена розстріляному відродженню. Це Курбас, Остап Вишня, який сидів, але вижив. Це Микола Хвильовий. І це якраз та ситуація, коли їх вони існували, творили. І раптом 37-й рік і трагічний кінець. Багато що для себе відкрив, дещо знав, дещо відкрив. Гадаю, що це дуже цікавий проект для молоді, врешті-решт для нашого українського покоління.
яке має вивчати, дивитися. Треба залучати до культури, до історії. І саме я гадаю, що цей серіал якраз дуже гарний приклад. Усього у книзі 1200 історій, 50 з яких вже стали серіями мультика. Зараз автори проекту працюють над тим, аби екранізувати решту і дублювати анімаційний серіал англійською мовою для іноземного глядача. Анастасія Старовой, Денис Швець, новини, телеканал Інтер. Таким видався інформаційний ранок п'ятниці, а ввечері у цій студії зустрічайте Олексія Фадєєва із добіркою найважливіших новин дня. Я зичу вам гарного настрою і незабутніх вихідних. До зустрічі в понеділок.